Не змогли зробити, перекрити рух нашим підрозділам. В Бахмут доставляються всі необхідні боєприпаси, спорядження, їжа, амуніція і все, що потрібно нашим військам. Командування має різні варіанти дій, слідкує постійно за ворогом. І повірте мені, на кожну його дію, бо у нас є протидія. Потрібні 5 речей. Перше, бути громадянином України старше 18 років, тому дітям поки що, на жаль, лампочки не зможемо поміняти. Мати з собою 5 лампочок розжарювання, паспорт, РНО КПП або податковий номер, як його називають, і номер телефона. Все. Ліміти, які розподіляє компанія «Укренерго», вони є і по ночі, і по дню. І відключення проходять так само. Ми не можемо виключити, що будуть якісь аварійні випадки з пошкодженням обладнання. Тому якісь локальні случаї неспівпадіння графіків, вони можуть бути, це не виключено, але масового такого бути не може. Якщо «Обленерго» правильно спланувало відключення і дотримання лімітів, все повинно проходити згідно з планом. Чого ми вимагаємо і про що повинні інформувати споживачів нашого «Обленерго». Thank you.
громадськість в Україні та партнери знають про типи озброєнь, яких ми ще потребуємо. Насамперед йдеться про реактивні винищувачі та далекобійні ракети, що можуть вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Це не є зброєю ескалації. Це зброя захисту та стримування агресора. Ми ведемо активні переговори для розблокування всіх цих рішень. Я наказав усім нашим дипломатам у ключових столицях зробити досягнення цієї мети пріоритетом.